Всім привіт! Ви на каналі Невідомий Бетмен, і сьогодні буде трішки незвичний огляд, а саме на настільну гру від крутих хлопців Woodcat під назвою «Дата. Фрагменти історії». Я чудово розумію, що ви звикли більше до коміксів, до оглядів, до розпаковок, але хлопці сказали: «Ей, друже, не хочеш нашу гру подивитись, оцінити і трішки про неї розповісти?» Я такий: «Ось моя адреса, надсилайте, чекаю». От, нарешті гра прийшла, я трішки нею зайнявся, подивився, що там і як, і хотів би поділитися своїми враженнями. Тому не будемо зволікати і давайте подивимося, що там всередині. Ух, цей крутий момент. А, давайте я краще покажу вам коробочку трішки ближче. Отак, дата, фрагменти історії, відомі особистості і такий от логотипчик компанії. Тут зі сторін дата, фрагменти історії, приблизно скільки гра триває одна сесія, вік 10 років, ну але це все умовно, і від 2 до 4 гравців. Це дуже важливий напис, зроблено в Україні, все так і є, я перевірив. От, давайте заглянемо нарешті, всередину. Так, що на нас тут чекає? Інструкція, яка, до речі, є дуже важливою, вона вам справді знадобиться. Я розумію, що круті хлопці з Ютуба просто беруть викидують інструкцію, але ми цього робити не будемо. От. І що мені дуже сподобалося, хлопці тут зробили дуже круту штуку. Я, як любитель вибивати досягнення, ачівменти в іграх, ну, думаю, хто грає, той знає, на Steam, на PlayStation чи Xbox, є таке поняття досягнення. От. І вони зробили таку круту штуку, нехай гра і офлайн, але можна вибити от 5 таких досягнень. І щоб воно виглядало круто, такі от наклеєчки з котиками. Ну, не знаю, мені дуже подобається, за це великий плюс. Ой, так. І ще в комплекті, до нас йшло, це ще в комплекті було 4 набори із карток різного кольору. Воно йшло не в таких пакетиках, зіперах, а було запаковано в, ну, такий поліетилен одноразовий, гарний поліетилен. Але просто коли ти його розриваєш, то якби потім назад запакувати не можна. Тому я собі придумав такі от штучки і думаю, хлопцям буде така безкоштовна підказка, ідея на майбутнє. Скажімо так, на другу ревізію можете додавати такі зіплокери, і думаю, вам гравці будуть вдячні. Так, що собою являють картки? Це 4 колоди по 25 карт з різноманітними подіями. Події, ну, здається, ще йдуть до нашої ери, які дотичні певним чином до України, території України, і закінчуються сучасністю, якщо не помиляюсь, плюс-мінус 2000-ні і так далі. Ну, я всі картки ще не переглянув, хоча ми грали неодноразово, маю на увазі, не всі потраплялися, значить, ну, але по відчуттям 2000-ні були точно. От так вони виглядають з однієї сторони, і ось так виглядають з іншої. По суті, різниці особливої немає, тільки ця сторона без дати, але є подія і намальовано, що це. І з іншої сторони та сама картка, та сама подія, той самий малюночок, тільки тут є дата. Це дуже важлива принципова різниця, і далі я поясню чому. Чим відрізняється ця колода, наприклад, від інших? Особливо нічим, крім того, що тут різні події і різні кольори. Ось, якщо ви подивитеся ці, так, хвилиночку, тут хтось уже понакручував. Так. Ну, я зрозумів. Так, синенький колір, зелененький колір, думаю, тут видно. А також ще є 25 карток жовтого кольору. І 25 карток сірого кольору. Це важливо для того, щоб під час гри можна було ідентифікувати гравців. От, тобто кожен гравець бере собі картку певного кольору і потім, відштовхуючись від цього, якби процес гри триває. Так, як уже було сказано в правилах, грати може від 2 до 4 гравців. Правила, по суті, не міняються від кількості гравців, є лише один маленький нюансик на початку гри. Тож, давайте ми детальніше розглянемо, як правильно грати в дата, фрагменти історії.
Для того, щоб почати грати в цю гру, нам потрібно хоча б одного друга мати. Так, думаю, з цим ми справимося, і я покличу свого уявного друга. Поки що я для нього імені не придумав, але потім, до речі, пишіть в коментарях, як його можна назвати. Якою колодою карт ви будете грати, неважливо, не принципово, абсолютно, можливо, просто у вас є якийсь улюблений колір, улюблена, не знаю, подія чи щось таке, неважливо. Тому один гравець отримує карту свого кольору, нехай це буде жовтий, і інший гравець отримує карти свого кольору, це у нас буде синій. Синьо-жовтий, досить символічно. Якщо грає двоє людей, то тут нам потрібно буде по дві карти абсолютно неважливо якого характеру, якої дати з іншої колоди. Тому, для прикладу, ми беремо дві карти зеленого кольору і дві карти сірого кольору. Вони допоможуть нам створити таймлайн. Так, їх ми ставимо датою уверх. Вони, по суті, не впливають на ігровий процес, скоріше на процес заробляння очок, але вони якраз створюють нам оцей потрібний таймлайн. Так, тепер кожен з гравців викладає перші... Так, це ми покладемо назад, бо тут карта, напевно, перевернути забув. Кожен з гравців викладає по три карти поруч біля себе. Трішечки поправимо, щоб красиво було. Все має бути по феншую. Так. Так, трошки з кадра втікає. Ось. І можна сказати, що гра почалась. Першим починає той, як написано в правилах, хто найбільше схожий на Грушевського. Та як в мене борода, а в мого уявного друга бороди немає, то напевно почну я. Умовно, хід складається з двох частин. Перша частина є важливою, але не обов'язковою, ну а друга є обов'язковою і не менш важливою. Подивіться на свої карти і на карти суперника. Для себе в голові ви можете визначити, яка з ваших карт викликає у вас найбільше сумнів, в якій він найменш впевнений, і використати саме її для так званої атаки. І також подивіться на карти суперника. Умовно для себе визначіть, яка з цих карт, на вашу думку, являється дуже очевидною і якою би, скоріш за все, ваш суперник скористався би в першу чергу. Отож, для себе ви вибираєте, ну нехай це буде ось ця карта, так? І цією картою ви блокуєте карту суперника. Для прикладу, це буде проголошення незалежності Карпатської України. От. Першу фазу свого ходу ви закінчили. Тепер вам потрібно розширити таймлайн. Ось оцей середній рядочок. Ви дивитесь на свої карти. Із можливих потенційних карт ви можете ходити цією, цією, цією потенційною, яка би тут була, якою я походив, якою я атакував гравця. І можете також брати верхню карту з колоди, але не під нею. Так от, ви прикинули, ви очевидно, наприклад, знаєте, що коли відбулася ось ця подія, я покажу ближче, підписання Будапештського меморандуму, так? Ви не обов'язково маєте знати дату і просто уважно дивіться на карту. Сама карта, сам малюночок може вам підказати, коли це відбулося, або навіть ті ж особистості, які тут намальовані, можуть бути таким хорошим, ну, дороговказом на вашому таймлайні. І ви ходите цією картою і кажете, я її кладу, наприклад, сюди. Та ви впевнено маєте сказати, я кладу її сюди. Або там, я кладу її після 1930 року. Це вже, як ви собі домовитесь, це не так важливо. І відкриваєте. Якщо рік вказаний по таймлайну співпадає, все добре, тобто він йде після 1930-го, наприклад, як у нас, все в порядку, ви виклали свою карту, все круто. Якщо ж ви, наприклад, помилилися і сказали, я її кладу от сюди, між брошурою «Самостійна Україна» і процесом спілки визволення України. Відкриваєте. І таймлайн не співпадає, то ви не заробляєте жодного очка і просто цю карту відкладаєте кудись там далеко. Просто не загубіть. От, ну, але ми молодці, все добре. Так, тепер ходить суперник. Мій уявний друг без імені. У нього є декілька варіантів, що він може зробити надалі. Він може розблокувати свою карту, яку попередньо заблокували, або ж заблокувати одну із ваших.
так як зараз в мене лише одна, то тільки заблокувати цю. Блокувати колоду карт не можна. Так от, чим вигідно розблоковувати свої карти? Скажімо, я вирішив, що я спробую розблокувати. Тому я беру цю карту свого суперника, тобто я беру свою, але в мене ж уявний друг, і я маю правильно її викласти на таймлайн. І якщо я викладаю її правильно, то я розблоковую свою карту і потім можу ходити. Якщо я розблоковую неправильно, то тоді ця карта зараховується як одне очко моєму супернику. Ну, наприклад, я подивився Кольївщина так. Коли вона могла бути, дивлюсь козаки, приблизно, плюс-мінус. Ну, я думаю, що сюди покладу. Так, 1768 рік. Супер, вона зіграна круто, я не приніс очко своєму супернику, я її просто відкладаю. Тепер мені потрібно зробити свій хід. Так, я беру якусь очевидну свою карту, яка мені здається очевидною, і дивлюсь, так, проголошення незалежності Карпатської України. Куди ж можна було покласти? Ну, напевно сюди. Так, ви згодні зі мною? Ану? Супер! Супер! 1939 рік. Супер! Наш таймлайн чудовий, прописався. Закінчився хід мій, закінчився хід суперника. І тепер ми можемо поповнити свої запаси карт. Завжди наприкінці ходу має бути у кожного по 3 карти. От, супер! По 3 карти кожен виклав, усе є, усе добре, таймлайн наш суперово стоїть, ми ходимо далі. Гра закінчується тоді, коли хтось із гравців назбирає 5 карток свого кольору. Він це може зробити сам, зробивши 5 ходів, або якщо він буде з певною періодичністю блокувати карти суперника, а той буде їх не вгадувати, пробуючи розблокувати свою, то відповідно ці карти будуть викладатися на часову лінію і будуть зараховуватися саме супернику. Сподіваюся, я прозвучав достойно. Давайте спробуємо ще раз походити. Так, у мене з'явилися нові карти, мені з ними зручно. Так, я дивлюся, що там у мого уявного друга і яку карту мені найменш вигідно тримати в себе. Так, до речі, це не обов'язково робити. Я можу пропустити цей хід, але мені вигідно старатися нашкодити своєму уявному другу. Ну, а як інакше, друзі, товаришують. Я вибираю битву під Батогом. Я не можу сказати точно, коли ця битва відбувалася, мені складно. Тому. Я приблизно знаю, але я просто для експерименту викладаю і блокую ось карту суперника, в якій вказано у Львові засновано товариство Просвіта. Ось, і тепер у мене є ще можливість. Так, Україна виходить із СССР і затвердження Верховною Радою України державного прапору. Ну давайте оцю, очевидно, так, коли Україна вийшла, і я викладаю її на таймлайн. Гадаю, що це буде правильний хід. 90. Супер. У мене все добре. Так, мій суперник тепер. Мій хід закінчився, карти суперника я заблокував, принаймні одну. От, до речі, якщо трапиться така оказія і, скажімо, ваш суперник не захоче розблоковувати свої карти, то в теорії через 3 ходи, наприклад, якщо ви постійно будете його атакувати, ви можете заблокувати всі 3 його карти. Ось, але в нього завжди буде можливість витягнути одну карту звідси. В принципі, якщо він впевнений в своїх силах і готовий боротися до кінця, і не боїться складнощів, то навіть при 3 заблокованих картах, ну я просто так покажу, він все одно зможе потрішки одну брати звідси. Але в нього не буде іншого вибору. Або ж він просто буде розблоковувати свої карти, от, і вибирати з тих, які йому найбільше підходять. Так, ну що ж, ходить мій уявний друг. Скажемо, він лінивий, не хоче розблоковувати цю карту і просто вирішує ходити. Скажемо, наприклад, що в нього вже от останній хід і він має виграти. От, і він не хоче розтягувати це задоволення, він бере повстання самі ловкішки і каже, так, я його ставлю між самостійною Україною брошурочку і перші гармати в Україні.
І він молодчинка. 1599. Супер! На таймлайн викладено. Карти поновлено. І можна продовжити. Як я вже казав, гра закінчується тоді, коли хоча б в одного із гравців назбирається 5 карт одного кольору. Із позитивів. У гри надзвичайно приємні арти. Ви коли візьмете до рук ці картки, їх просто приємно тримати в руках, їх просто приємно переглядати. Фрагменти історії, дієві особи, в принципі, якісь важливі події, дуже класно виглядають. Я коли переглядав, Хайзенберг, я коли переглядав, мені просто у мене виникало велике бажання просто перетворити це все на комікс, якби я мав можливість, гроші і хлопці би допомогли. От, але зроблю вам маленький спойлер. Вони казали, що вже працюють над коміксом, тому я можу тут бути спокійним. От, подивіться ще оці, от покажу. Арти просто неймовірні. Я навіть не знаю, що ще додати. Аж залип. Так дивився залипально. От, Кравчук, Кучма, хто це? О, так. Сам ігровий процес, як правило, триває від 10 до 20 хвилин максимум, і це при умові, що у вас буде грати четверо людей. Весело, кумедно і повчально. А тепер трішки про мінуси. І це правила гри. Хлопці молодці, старались зробити їх максимально простими, максимально доступними. І вони опиралися на свій досвід, на своє знайомство з грою. І при написанні правил вони просто випустили декілька важливих моментів, про які ти не здогадуєшся, але які так чи інакше виникають під час процесу. Під час ігрового процесу. От, і мені треба було хвилин 10, щоб зрозуміти, як працює одне, або як працює інакше. Ось. І причому навіть першу гру, яку ми зіграли, то ми, здається, зіграли її неправильно. Я не про цю гру говорю, а взагалі першу гру. От. І друге, що можливо, варто було би додати якісь альтернативні правила. Тому що, незважаючи на те, що карт 100 штук, вони справді цікаві, вони справді дуже захоплюють, але рано чи пізно, якщо ти досить часто грати в цю гру, ці події досить легко вивчити. І зрештою, якщо у вас хороша пам'ять візуальна і хороша пам'ять на цифри, то вам в цій грі не буде рівних. Ну, але я б назвав це скоріше придиркою, ніж якимось великим негативним мінусом. Зрештою, можна придумати альтернативні правила і, використовуючи їх, проводити не менш цікаві вечори за цією справді чудовою грою. А наразі у мене все. Сподіваюсь, вам справді сподобалося. Так що ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. А ще невеличкий бонус від товаришів з Woodcat. Ось промокод на 15% скидочки у них на сайті. Всі посилання, також промокод я залишу в описі під цим відео. І думаю, зараз на екрані ви зможете побачити всю цю важливу інформацію. От їхній сайт woodcat.com.ua і промокод на знижечку 15%. Дуже вам дякую за увагу. Бачу, що відео затягнулося, але нічого, я його трішки обіцяю, що підріжу ножицями. От. І залишайтеся вдома, бережіть себе, мийте руки з милом і грайте тільки в хороші ігри. Па-па!